Масштабна пожежа поблизу Дніпра. Пізно ввечері на кількох ділянках сільськогосподарських земель загорілися 3 гектари стерні. Вже за півгодини густий їдкий дим оповив майже всю лівобережну частину обласного центру. На подолання вогняної стихії були кинуті кілька пожежних частин міста. За декілька годин палаючі поля загасили. Суму завданих довколишньому середовищу збитків має встановити спеціально створена слідча комісія. За однією з версій, спалахнуло через підпал. Так це чи ні, мають встановити правоохоронці.